Ми продовжуємо вас знайомити з життям дніпрян у спальних мікрорайонах міста. Теми для репортажів підказують самі мешканці. Телефонують нам на пряму лінію телеканалу. Цього разу наша знімальна група, журналістка Ольга Ховрич та оператор Віталій Шалдов побували на житловому масиві «Лівобережний 2». Перейменувати провулок з Людмили Мукаєвської на Соломії Крушельницької перейменували, але до кінця зробити внутрішньоквартальну дорогу по ньому зась. Рівно на стику двох житлових масивів – Лівобережний 1 та Лівобережний 2 – різко обривається асфальтне покриття і починається бездоріжжя. І така біда, що з проїжджою частиною, що з тротуарами, тягнеться до школи номер 133. Одне пі-пі-пі. Все життя – це така дорога. Лужи на лужи, яма на ямі. Їздити взагалі невозможно. А ходити? Зараз стало краще, тому що хоч тут засипали тротуар. Це нещодавно? Нещодавно, так. Ну так нещодавно, може бути, кілька років назад. А так просто ужас. Не заїхати, не пройти було взагалі нічого. Особливо вон там, чуть далі. Дорога, звісно, у нас тут дуже погана. І до школи, да, так теж. Так що у нас тут погані дороги. Поки нічого не роблять. Поки нічого. Та що взимка, що весною, тут весною це взагалі потоп. Тут страшне. Вода кругом стоїть, нема ні тут. Зараз хоч висохло, а то ж тут все время стоїть вода. Тут не пройти, не проїхати. Машини теж їздять навіть по пішохідних дорожках, тому що нема як проїхати. Найбільші ями засипані будівельними відходами, щоб хоч якось зробити внутрішньоквартальну дорогу проїжджою. Де це було можливо? Автівки помітно збавляють швидкість, аби подолати цю ділянку провулку Соломії Крушельницької. Особливо, коли їдуть на зустріч одна одній. Не одне колесо зіпсувалося тут. Не пощадило бездоріжжя як автівки, так і дитячі візочки. Дуже жахливо. Як ви справляєтесь? Плохо. Вже і колеса попробивали, і все. І кожен день оці ями я преодолеваю. Да. Тому дуже незручно. Хотілося б, щоб їх як-то все-таки відреагували і відремонтували. Та більшість мешканців житлового масиву «Лівобережний 2» вже зневірилися, що у міській, що у районній владі. Кажуть, що досі карманичі міста їх прохання зробити дорогу не почули. Ой, що туди обращатися? Вони не слышать. Уже скільки раз говорили, скільки раз просили. До одного места. От депутатов только выделяют только денежки, поехал? А куда они идут? А кто у вас депутат? Я не знаю и знать не хочу. И я тоже не знаю. І не дивно, що дніпряни обурені, бо з 1 мільярда 200 мільйонів гривень, витрачених міською владою тогоріч на ремонти доріг у Дніпрі, керманичі міста не спромоглися виділити кошти на асфальтування ділянки провулку Соломії Крушельницької, що на житловому масиві «Лівобережний 2». І чи дійде до них черга цьогоріч, людям невідомо. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини Д1.